Доброго здоров'ячка усім! Хочете знати, що ще стало? Вам розкаже гуморист Ярослав Кукало. Де поділося м'ясо? Гуцул в гості сі зібрав у Київ до столиці. Торбе афини він склав, овечої бринзі, ще грибочків, сала, смальцю, трохи буженини, поклав курочку печену, варення зажини. То ледве він у двері у лісці із тими торбами. Бо хто я знає, як там у Києві з харчами? А ще веде на шашлик для брата Івана на мотузку молодого живого барана. Поїзд Київ-Чернівці не успів іще стати, як Гуцул пробує барана у тамбур запхати. Провідниця кричить: «Сійте, ви куди, мужчина? Заборонено нам брати у поїзд тварину. Гуцулкайте, най, баран у тамбурі побуде. Він не є такий великий, та й вминуть люди». «Та ви що, не зрозуміли? Можу повторити. А що мені тепер з бараном робити?» «Та ви робіть собі, що хочете, це не моє діло. Я не хочу, щоб в вагоні бараном смерділо. І знаєте, що, мужчина, можу вам сказати? Можете собі його... хоч до поїзда ззаду прив'язати». А тут Гуцул нагадався, що як їхав на базар, то барана так і ж до фіри ззаду в'язав. «Мене, це добре мені дала жіночка пораду». Ну та й прив'язав він барана до вагона ззаду. На другий день поїзд прибув до столиці. Гуцул собі потягнувся і зліз із полиці, з торбами в кінець поїзда побіг по перону, там де учора барана в'язав ззаду до вагону. Подивився він довкола, і так собі під ноги, а з барана на мотузку голова і роги. А де мені сусі поділо? Украли! Падлюки! Бодай би вам повсихали і ноги, і руки. Та ліпше би ти був мені здохнув, ніж тут мали вкрасти. Чи треба було тебе кілько вести, аби тут пропасти? Шлях би вас наглий трапив, злодійня погана. Що ж тепер я привезу на шашлик для Івана? А тут йде по перону робітник у тужурці чорній, що клевчиком провіряє колеса у вагоні. «Ти чого тут розкричався? На вагона сперся? Та баран твій весь напевно та й пош